Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі «Позиція» із ковальськими депутатами, які завітали до мене у студію, аби розповісти про ситуацію у ковальській громаді під час війни і про те, як живуть ковальчани, аби зберігати нормальний ритм життя. Сьогодні у мене в гостях Сергій Скороход, депутат Ковальської міської ради 8-го скликання від політичної партії «За майбутнє». Вітаю вас. Вітаю вас. В студії. Та Тетяна Дружинович, депутатка Ковальської міської ради 8-го скликання від політичної партії «Європейська солідарність». Вітаю вас, пані Тетяна. Всім мирного дня. Я пропоную почати взагалі розмову із того, як живе нині ковальська громада, ковальські депутати в умовах воєнного часу, тому що ми з вами вже перед ефіром встигли поспілкуватися, що складнощі певні виникають. Пане Сергію, прошу вітаю вас розпочати. Вітаю, тих глядачі. Ситуація, мабуть, є, як і у всій країні, досить складна. Взагалі, війна принесла великі складнощі в життя кожної, якби кожного мешканця України, мешканця міста Ковеля, зокрема. Змінилися у людей і змінюються звичні привички, змінюється ритм життя, змінюються якісь настрої і психологічні. Ось, і, але нам потрібно з цим жити, ми на це не можемо вплинути, тому ми повинні далі продовжувати жити, не звертаючи увагу на всі негаразди. По ситуації в Ковелі, мабуть, найбільший викликом це те, що пошкодження електричних станцій. Були влучання і в ковальські об'єкти інфраструктури. Через це виключалось світлення, виключалось, не було електрики. Довгий час не було графіки виключення, хоча на сьогоднішній день, дякуючи енергетичним компаніям, працівникам енергетичних компаній, їхнім неймовірним зусиллям, вдається налагодити освітлення, здається, якісь запровадити графіки, можливо, вони досконалі. Ось, але місто живе, хоча живе в таких екстремальних умовах. Місто працюють всі комунальні служби, працюють служби по догляду за дорогами, вивезення сміття. Все працює в Ковелі. Єдине, що є якийсь напряг, але люди живуть. Приємно чути, що продовжуєте жити і як депутати, і свою діяльність робити, і знову ж таки громадяни самі продовжують своє життя в тих умовах, які є, адаптуючись до них. Питання з електрикою насправді є гострим для багатьох громадян, і останнім часом є певна хвиля звернень від міських рад, від сільських рад до обленерго щодо узгодження графіків і того подібного. Чи є вже, можливо, певні напрацювання комунікації Ковальської міської ради і от безпосередньо обленерго, яке і контролює ці відключення в області? Пані Тетяно, можливо, ви знаєте. Так, я хотіла би нагадати ще продовження Сергія, що війна нас триває не за 4 лютого цього року, вона триває 8 років. Торкнулася мене, моєї сім'ї безпосередньо, чоловік пішов добровольцем воювати, і так саме я попала в волонтерство. І, багато людей мене знають, пізнають, і тому такі питання дуже часто до мене виникають. Дуже багато запитань саме навіть не по електроенергії, а по колонках, які мають бути в дворах. А якщо не буде працювати каналізація, що ми будемо робити взимку? На останній сесії Сергій дуже круту пропозицію вніс на рахунок біотуалетів передбачити їх, щоб вони були в нас на такого екстреного випадку. Ось. І дуже класну практику має багато областей по Україні, де чітко можна зайти по посиланню і подивитися, коли на твоїй вулиці саме не буде світла. Я як педагог, ми школа, яка не має укриття, ми працюємо дистанційно з дітками. Дуже важко скомунікувати, адже вчителі живуть в різних куточках міста Ковеля. Тобто, якщо в школі є світло, коли ми можемо надати послуги як педагога, поки доїдеш до школи, в школі світла немає. Коли ти вдома, в тебе світла немає, в дітей в цей час є світло. Тобто, дуже оці такі проблеми і в навчальному процесі, такі дуже болючі питання. Коли мені задають запитання просто мешканці міста про те, а чому там сусіда світло горить? В нас світла немає, не горить. Я всім говорю одні слова. Хлопцям на фронті важче. Подякуйте, що по вулиці у нас не їздять танки, у нас немає озброєних солдат
не ЗСУ, а іншої армії. І ці такі маленькі проблеми на фоні всеукраїнської глобальної такої, да, катастрофи, ну, це просто, знаєте, ні про що мова. Ми, кажу, зима, вона ж не безмежна, там, до прикладу, 90 днів ми перетерпимо, далі буде весна, далі буде тепло, далі будемо рухатись далі. Тому я раджу людям все ж таки набратися терпіння, поваги один до одного і між собою не сваритися, не конкурувати, навпаки, підсилювати. Якщо сусіда є світло, піди заряди там телефон. Якщо в тебе є світло, запроси когось до себе на вечерю. Ну, тобто, викручуватись можна абсолютно легко. На рахунок комунікації міської влади з Обленерго була проводила зустріч наш голова міський Ігор Чайка, був на зустрічі з головою військової адміністрації, паном Погуляйком. Я знаю, що були представники Обленерго. Вони обговорювали питання надання якоїсь певної кількості електроенергії додаткової для міста Ковеля, тому що дійсно, наскільки мені відомо, кількість енергії, яка надається місту, зменшилася 10 разів. І відверто, враховуючи те, що основна кількість енергії подається на критично важливі інфраструктурні об'єкти, як той самий водоканал, тепло, КНС-и, водозабори. Ось, і для споживачів залишається невеличка кількість, і рівномірно відключати всіх, рівномірно надавати всім ту кількість електроенергії, яка би хотілося б для мешканців, важко, тому що відбуваються автоматичні виключення. Ось, це раз. Знаю, що зустрічається постійно міський голова, його зами, відповідальні особи з представниками обленерго міста Ковелі. Вони обзгоджують ці плани, пробують налагодити цю роботу. Ну, ми розуміємо, що ті удари, які були, відбулися по місту Ковелю, і, зокрема, по інфраструктурним об'єктам, вони не пройшли так даром. Хоча, кажу, шана енергетикам, які роблять свою роботу, і шана всім працівникам, які виконують свої обов'язки, не дивлячись на ці всі стресові ситуації. Але я це ще було, я ж хочу додати, що це взагалі ще було до війни, що нагадав собі буквально зараз, це був 20-21 рік, була епідемія коронавірусу, і про стрес була якась така інформація від когось, це я таку звичайну інформацію отримав, в газеті, в печатній газеті, да? Що під час стресу в людини виробляються гормони, які відповідають саме за спілкування між собою, за комунікацію. І тому і виникає в українців, мабуть, цей гормон найбільше виділяється, тому що ми стараємося об'єднуватися, ми стараємося допомагати один одному. І відповідно, правильно каже пані Тетяна, не потрібно злорадствувати, не потрібно заздрити, а потрібно зустрічатися, спілкуватися і один одному допомагати. Є світло, радійте, що там є. Це, мабуть, основна позиція, яка має бути зараз в українців. Радійте за те, що маємо, і допомагати один одному. Мені подобається насправді позиція українців, які в такі критичні моменти, коли є обстріли, вони мобілізуються і починають ще більше донатити. Да. Я вам ще скажу секрет. До мене раніше в ефір приходив психотерапевт, він казав, щоб позбутися злості і направити її в хороше русло і не нашкодити власному організму, потрібно хоча б 5 гривень задонатити на ЗСУ, і це одразу зніме будь-які негативні симптоми для нашого організму. І вже завершуючи тематику настроїв ковальчан, у вас, пані Тетяно, хочу запитати, чи повернулися вже усі ковальчани до такого більш звичного і життя? Адже ви відповідаєте безпосередньо за соціальну роботу, за освіту в комісії при Ковальській міській раді. Тому що на початку, під час 24 лютого, і весною чимало громадян, зокрема із Волині, виїжджали десь у більш безпечні регіони, ближче до Карпат або ж навіть за кордон. Чи повернулися вже зараз ковальчани на місце, до себе, і чи не бояться ніяких наступів білорусів, якими чомусь постійно нас лякають із північних засобів масової інформації? Дякую за запитання. Почну з кінця на рахунок білорусів. Ми не Бог. Ми не можемо цього передбачити. Можливо, підуть, можливо, не підуть. Моя особиста думка, якщо не підуть, то десь таки нам пакостів нароблять, десь там щось нам прилетить. Ну, звісно, самі розумієте, Путін тисне на Лукашенка, йому треба
щось показати, якусь свою роботу. На рахунок ковальчан, я не митниця, я вам так чітко не можу сказати цифри, але з мого оточення, ну, досить широкого, мало хто виїжджав, але якщо виїжджали, то повернулися. Чому повернулися? А задля того, щоб залишити ті місця, які вони там займали, для людей, яким це більш потрібно. Свідомість людей дуже потужна, вони розуміли, куди вони їжджають. Знаєте, що було такі, дуже багато спілкуються з переселенцями, і вони так дуже болісно ставилися до того питання, що от вас на Західній Україні ще нічого не прилетіло, а ваші вже взяли чемодани, там десь поїхали, а тепер ми мусимо знімати в них вже житло, тому що вони кудись втікли від війни, якої нас, ну, по суті, слава Богу, дякуючи ЗСУ, в нас її такої немає. Так, ось. І, можливо, якісь такі дзвіночки долунали туди, люди повернулися, переселенців багато виїхало з Ковальщини. Ну, ще є люди і тут. Про одну людину потім вам розкажу, дуже цікава така історія. Ось. Ми ще обов'язково повернемося взагалі до роботи громади із переселенцями, зокрема, тому що справді їх є чимало, і вони швидше за все ще будуть прибувати, враховуючи, ну, справді, знаєте, складну зиму. В страху очі великі, і є такі люди, які просто дійсно не поїхали за якимись вигодами, а вони просто хвилюються, вони переймаються. Я знаю такі сім'ї, де батьки були змушені виїхати навіть тут, нас, да, з Ковеля, до прикладу, коли лунали сирени, дуже важко сприймали це діти. Для дітей була велика психологічна травма, і тому батьки приймали якісь такі рішення, там, щоб мама там поїхала, аби дитина відчувала себе в зоні безпеки, в зоні комфорту. Пропоную продовжити далі нашу розмову питанням бізнесу, який насправді досить сильно постраждав, враховуючи ситуацію, тому що потрібно вкладати гроші додатково в генератори для того, щоб принаймні мати електроенергію, щоб працювало хоча б щось, хоча б якісь комп'ютери чи щось подібне. І до вас, пане Сергію, напевно, питання, як до бізнесмена, чи не завдасть ця ситуація, яка є нині, певного незворотнього процесу ще більшої відсталості української економіки від європейської і світової загалом? Ну, як я починав говорити, що війна взагалі це є великий стрес, стрес для населення, це відповідно є стресова ситуація і для бізнесу, крім того, що змінюються пріоритети людей, змінюються уподобання людей, які були до цього, люди змінюють свій вклад життя. Крім того, да, ви правильно сказали, що потрібно докупляти і генератори, змінюються витратна частина. Крім того, є якась кількість людей виїжджає з міста. Ми живемо на такому великому місті, і значна частина людей виїхала, відповідно, зменшилась кількість, скажімо, покупців. Якщо ми говоримо про якийсь роздрібний бізнес, є так склала ситуація, що виїжджають і виїхали працівники, яких ми не можемо зупинити, тому що людина має право на безпечне проживання. Є мобілізовані працівники, є працівники, які пішли добровольцями. Тому змінюється і склад компанії, і змінюються і інтереси, і, ну, в принципі, міняється все. От. Звичайно, це є проблема. Хоча, знову ж таки, працюють в таких стресових умовах, розуміє, що все рівно виробляється якась, ну, така стресостійкість. Ти по-іншому сприймаєш це, ти по-іншому приймаєш рішення. Рішення є набагато швидшими, ніж були в мирний час. Як би не було би погано, але є від цього якась, не в цьому є невеличка користь, тому що починаєш мислити по-іншому, починаєш швидше обробляти інформацію, немає часу думати, помилився, не помилився, і працюєш. Дивлячись, в принципі, на взагалі на ситуацію, яка за останні роки, там, десятиліття відбулася в світі, можна пригадати і Велику депресію, хоча війну не можна порівняти з Великою депресією в Америці. Дивлячись на Другу світову війну, можу сказати єдине, що після цього настає все рівно покращення. І покращення не просто плавне, а покращення йде таким, якби, стрибком іде. Тому що бізнес, який зумів працювати військовий час, який зумів зберегтися, який зумів наростити якісь навіть об'єми в мирний час,
працює набагато ефективніше. Це ніби таке, як готується до стрибка, і після того, як все заспокоюється, робиться великий-великий крок вперед, і бізнес починає набагато активніше розвиватися. Такі стресові ситуації, як війна, все рівно вони десь в якійсь мірі надають і нові можливості. Змінюється привичний бізнес, але постійно думаєш не стільки за себе, за свою сім'ю, скільки думаєш за тих людей, які в тебе працюють, і ти несеш за них відповідальність. У мене є працівники, з якими я працюю по 15, по 17 років. У мене є працівник, яким це 14 років, він добровольцем, він зараз пішов воювати, і він захищає нашу країну на півдні. Да? І я також повинен думати за його сім'ю. Тому мушу змінювати якісь напрямки. І ця ситуація, яка складається, вона спонукає до цього, тому що в мирний час такого досвіду немає, в мирний час більш вольязніше себе ведеш, привик до тебе все влаштовує, а в військовий час починаєш над цим працювати. Те, що по Україні, моя думка така, що зв'язку з тим, що після закінчення війни, скоріше всього, буде дуже стрімко розвиватися саме той бізнес, який буде направлений на як на швидше відновлення нашої країни. Буде розвиватися бізнес, який буде найактуальнішим для життя українців, скажімо так, в новій Україні. Тому що після війни вже не буде тестерії України. Я думаю, що все зміниться і зміниться на краще. Ну, по-перше, це будівельний бізнес, тому що треба відбудовувати. Це не тільки і виготовлення будівельних матеріалів, це і доставка, це і продаж, це і ремонтні роботи, це і склопакети, це дахи. Тобто не стільки і товари, скільки і працівників буде величезна кількість залучена. Це дороги, це мости. Крім того, мабуть, зміниться сама структура бізнесу. Виявилось, що дуже необхідними речами в такий час стали продукти довгого зберігання. Раніше на них дивилися як на річ, яка не потрібна в господарстві. Да? Консерва. На сьогоднішній день всі зрозуміли, що це є дуже необхідні продукти, сублімовані продукти, ті самі батончики. Це річ, яка необхідна, яку просять військові. Річ, яку продукти, які не треба розігрівати додатково, які або можна розігріти прямо в тій самій посудині, не завдавши ніякої шкоди продуктові. І, на моє переконання, мабуть, буде розвиватися дуже потужна легка промисловість. Буває, що я буваю за кордоном, і в Європі, зокрема, дуже популярний бренд України, ЗСУ України, і тому, якщо якась буде шитись одяги в стилі мілітарі з українською символікою, це буде досить популярне. Мабуть, будуть розвиватися по-новому і набагато пришвидшеться IT-технології, тому що ми бачимо, що Росія веде проти нас війну не тільки на нашій землі, вона веде і в кіберпросторі. Нам потрібно буде і захищатися, і в кіберпросторі нові спеціалісти. І, між іншим, і те, що зараз розвивається в нас, і Міністерство інформації України, вони розвивають державу в цифрову державу. Це також буде один з моментів, буде на додаткове навчання. Мабуть, дуже востребовані будуть у нас наші військові, знання військових, тому що це після війни буде найпрофесійніша армія в світі, або одна з найпрофесійніших. Я думаю, буде набагато востребованіше, ніж колишні російські вояки, які показали, що крім кількості, вони більше не сильно щось можуть і знають. Воно багато що прилічувати, я думаю, буде все змінюватися, але і воно буде змінюватися в кращу сторону. Можна проаналізувати, закінчилась Велика депресія, Америка стала країною номер один в світі. Хоча закінчилась Велика Вітчизняна, це Друга світова війна, да. Світова війна, ті країни, навіть які програли, та сама Німеччина, Франція, яка була в війні, Англія, яка допомагала, Японія, яка програла війну, вони стрімкими кроками пішли вперед. Корейська війна, Південна Корея, в країні, якій була демократія, якій була все дозволялося робити в межах закону стрімко. Надія на те, що Україна буде одним з таких китів,
розвитку, і все буде добре. Ви говорили про те, що все ж таки більшість бізнесменів не опускають руки і продовжують адаптуватися до цих умов. І ті, хто вміють адаптуватися вже в даному часі, ті в подальшому будуть ще більш успішні, тому що їм вдається адаптуватись до тих труднощів, які є. А що робити тим людям, ну от, яким не вдалося, яким дійсно нині опускаються руки, і вони буквально втрачають свою власну справу? Чи зверталися, можливо, до вас якісь колеги за порадами? Як бути? Чи варто продовжувати в тих умовах, які є? Варто продовжувати, якщо навіть опускаються руки і важко вдається, варто продовжувати. Це як тренування, яке через піт, кров, приходиш до вершин і мусиш працювати. Я єдине, що скажу, що під час війни звертаються за порадою, як можу раджу на своєму прикладі. Нас також не мет і також складно, але ми стараємося. Можливо, як би там не було, бізнесу все рівно трошки легше, ніж працівникам звичайним, бо тому що є якась економічна подушка, хто передбачав хоч якісь умови, створював все для того, щоб пережити це. Як міська влада і ми як частинка, частинка влади, ми приймали на сесії міської ради рішення про те, щоб допомогти цим підприємцям, звільняли їх на певний час від орендної плати комунального майна. Потім, згідно постановою уряду, запровадили 50% всього-навсього оплату за майно. Багато підприємців, які здають в оренду приміщення, також пішли на зустрічі орендарям, вони позменшували орендну плату, тому що ми маємо виживати разом. Віримо в ваші оптимістичні слова, думаю, і все для того зробимо. В тому числі... Я єдине, що хочу додати, на рахунок того, що як розвиватися в країні і на прикладі Ковальської міської громади, під час військового стану була запроваджена постанова номер 590 про те, що не можна проводити капітальні ремонти, і відповідно в нашій громаді не виконуються такі роботи, і ці кошти, які мали бути виділені на це проведення, вони акумулюються, тому в місті кошти є, і після закінчення війни, я думаю, все буде добре. Ми реалізуємо ті проекти, за які ми голосували, на які є виконання проєктно-кошторисна документація, і в Ковалі буде потужно відбуватися і забудова, і розбудова, і тих проєктів, які вже є. Це і наш і віадук, це наша привокзальна площа. Так само потрібно буде величезна кількість і матеріалів, і робочих рук. Тому все буде добре. Оскільки ви перший заступник голови постійної комісії з житлово-комунального господарства Ковальської міської ради, то ми обов'язково ще повернемося до питань ЖКГ взагалі. Дякую. Але от ви, власне, завершили позитивними словами про те, що зможемо впоратися усі разом із цією ситуацією, головне не опускати руки. І я думаю, що важливим складником в тому, щоб і не опускати руки, це є волонтери, в яких купа енергії, які постійно працюють над тим, аби забезпечити армію, аби забезпечити тимчасово переміщених осіб всім, чим їм необхідно тут вже на новому місці, і зрештою тих громадян, які опинилися місцевих в скрутному становищі. Ось ви, пані Тетяно, вже згадували в нашій розмові про те, що волонтерством ви почали займатися із самого початку російсько-української війни, ще з 2014 року. Яка нині ситуація? Тому що на початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого весною громадяни були готові віддати просто останні з кишені, останні консерви, про які згадував пан Сергій, все, що тільки можна, аби забезпечити армію і тимчасово переміщених осіб. Як нині? Чи стало важче, чи все ж таки люди далі допомагають? Почну з того, що волонтеру, мабуть, потрібно народитися. Це не є якийсь здобуток. Ну, є люди, звісно, які це роблять якогось піару, які роблять це для того, щоб їх почули, побачили для своїх якихось особистих цілей, але таких людей дуже мало, вони швидко перегоряють, вони роблять якісь елементарні маленькі проекти, і вони відсіюються.
Тримається все на таких просто ентузіастах, які приходять після роботи, мають десь хвилинку часу, і вони її віддають волонтерству. Вони жертвують своїми сім'ями, десь там не спілкуються своїми так достатньо дітьми, але вони приходять і ввечері, і вночі, і коли потрібно. Саме волонтерство 2014 року, мабуть, і дало такий фундамент, те, що сьогодні я є волонтером і співорганізатором, так Бог мені послав таку місію, Марлогу, знаєте, чули, мабуть, про наш волонтерський центр. Міжнародний логістичний. Це міжнародний логістичний центр «Марлог», так. Це коли волонтери в 2014 році, які співпрацювали тісно, зібралися разом. І Наташа Попова, наша керівник, ми кажемо в неї бік-бос наш, на нас зібрала і сказала: дівчата, є ось один літак, треба прийняти з Ізраїлю, з вантажем, беремось, але беремось своєю суто командою, це має бути кришталева репутація, це люди, які дійсно, яким я просто довіряю, як собі. Ну, сумнівів нікого не виникло, всі підняли руку, сказали, звісно, робимо. Ну, таких літаків вже було, я не знаю, скільки, нацять, і мало бути це в якихось рамках елементарних. Проєкт розвинувся дуже круто. До речі, на День волонтера президент згадав нас як 50 найкращих організацій України. Знаєте, додало таких сил, додало натхнення, хочеться робити тепер ще більше, зарядило волонтерів. Десь там має приїхати наше сердечко золоте. Ми обов'язково потім в постах напишемо, похвастаємося. Повихваляємось. Ось. І це люди, прості люди, які багато хто, знаєте, такий ланцюжок. Я знаю там одну людину, я її запросила, вона підтягла своїх знайомих. І в нас така класна команда виникла, яка не опускає руки. Дійсно, ви задали мені запитання про те, чи перегоряють, чи є той самий інтенсив від людей, чи є той зворотній зв'язок. В перші дні війни, коли вже 24 лютого відбулося, по 8 років трошки таке затишшя було, ми там точково допомагали своїм хлопцям, звісно, ми не зупиняли цей процес, але коли такі масштаби збільшилися значно, люди шнуркували, люди дзвонили, питали, що я можу зробити, може якісь ящики поскладати, може там я принесу гроші, може я принесу якісь харчі, кажіть, що треба. Ну, наразі впав рівень, дуже впав, люди звикають, шкода, знаєте, болісно навіть говорити такий термін, люди звикли до війни, але це таки правда. Працювати стає складніше, так само перегорають наші донори за кордону. Там так само вже Україна не так болить, в новинах вона вже дуже часто чутна. Трошки допомогли, але ну, процес триває, процес, я не скажу, що взагалі все зупинилося, ні. Просто масштаби зменшились. Але масштаби є, ми працюємо, і я надіюсь, що, можливо, трошки люди перепочинуть, візьмуть паузу і знову включаться. Кожному треба перезавантаження психологічне. Люди мають здатність перегорати і, відповідно, трішки перепочинуть і, я надіюсь, далі включиться ще в більших темпах, ніж було до цього. Що нині потребує безпосередньо Марлог? Чи це якоїсь людської сили, чи, можливо, якихось конкретних матеріальних цінностей для того, аби згодом розподілити їх серед тих, хто цього потребує? Ну, наразі потреба наша, як Марлогу, те, що потрібно на фронті нашим хлопцям. Зима, холод, хлопцям потрібні термобілизна, відповідно, спальні мішки, якісь теплі речі, дуже потрібні протизастудні засоби, якісь в берцях ноги потіють, якісь протигрибкові засоби хлопцям треба, вологі серветки, якась елементарна гігієна, тому що зима важко собі надати такі якісь комфортні умови. Ну, в основному зараз медицина, тактична медицина, аптечки. Аптечки нам приходять комплектуючи за кордону. Відповідно, наші дівчата, бджілки, у нас така гілочка тепер є, Марлогка до цей. Вони там ночами сидять, все складають ручками, пакують, пишуть записочки хлопцям, такі, знаєте, вкладають якісь там позитивні подаруночки, повертайся живим, і ангелочки. Так само рюкзаки парамедиків дуже важливі, тому що коли людина сама собі надасть на першу медичну допомогу з тої аптечки нашої, далі приходить людина професійна, і вона має мати свій наплічник з певною комплектацією, і далі продовжити цю роботу
доправити. Головне – спасти життя людині. Оце наша зараз задача – спасти життя людині. Ну і зараз у нас такий напрямок, ще такий важливий, територія, які ми звільнили вже від окупанта. Там люди стикаються так само з проблемою ліків забезпечення, з харчовими якимись наборами. Зараз ми націлені збирати ці продуктові набори і допомагати тим територіям, які вже знову відвоювали наші українці. Люди вдячні, знаєте, ці щирі вдячні очі, це, я вам кажу, це такого варті. В нас влітку був проєкт такий з польськими нашими донорами, де вони пакували турбини, вони збирали продукти, потім продуктові такі турбинки пакували, і ми їх розвозили там, Боже, в Любомлі зібралося, здається, чоловік 70, і коли ці турбинки роздаєш, а там ще дітям якісь там цукерки в руки даєш, ну це зворотній зв'язок, оця енергія заряджає, якось це робити просто не в два, а в три рази більше, і воно дарує крила. Це тимчасово переміщені особи, так, так, яким так, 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 переселенці. А ось безпосередньо ви кажете про звільнення певних територій, зокрема Херсон, мені здається, це було загальноукраїнське свято, 11 листопада, святкували всі, тому що дійсно це... І буде святкувати надалі. Це українське місто, яке було велике, звільнене Збройними силами України. Чи допомагають ось такі невеличкі перемоги у цій великій війні? Це велика перемога. Можливо, мобілізувати людей? Для того, щоб допомогти, знову ж таки, відправити допомогу туди на звільнені території. Я вам так скажу, що люди, які допомагають, вони і будуть допомагати. Ми зараз проводимо акції під супермаркетами, збираємо ці продукти і потім формуємо ці набори. І, звісно, знаєте, хтось може полінуватися, піти, купити, куди занести. А особливо така проблема дуже, чи попаде по адресу, куди я хочу. А може вона вдома там собі ту вірмішель зварить там, да, і з'їсть. Ну, людський фактор, він присутній. Коли вже є репутація, наш там Марлох, він там має кришталеву просто репутацію. І люди довіряють, і приносять і продукти. Вже наша місія просто постояти. Ми тут, приносите. Вони приносять, і ми відповідно відправляємо. Я думаю, дала відповідь на запитання. Так, дякую. Пане Сергій, ви теж активно займаєтесь волонтерством, зокрема і безпосередньо адресно. От, власне, про те, що Тетяна говорить, що може десь там не дійти, ви безпосередньо допомагаєте тому, хто потребуєте. Це була ось певна ваша тактика одразу в плані допомоги? Чи ви вже раніше, можливо, співпрацювали із великими благодійними організаціями? Ні, дивіться, я не відверто скажу. З 2014 року я практично не, можна сказати, я не волонтерствував з тим, що робиться зараз. Можливо, у мене була неправильна позиція, але були якісь там точкові такі допомоги, але це не рахую, що це можна розмовляти. Після початку цієї агресії, військової агресії 24 лютого, склалося так, що наш колега, який з перших хвилин початку великомасштабної війни, був вже на захисті нашої країни. І коли я подивився новини в 5 ранку, а взагалі я, так сталося, що я просто заглянув на сайт, от чисто випадково, про якісь там економічні новини, і дуже сильно впав російський рубль. І я зрозумів, що в світі щось відбувається. Я перейшов на наші новини подивитися, і я зрозумів, що почалась війна. Перезвонив ще своєму колезі, товаришу, депутату Ковальської міської ради. Я знав, що він вже майже на точках зіткнення. Ось. І ми з ним домовились про те, що його слова були: «Сергій, я тебе буду просити, працюй зі мною адресно, бо я не знаю, яка обстановка, що буде, я приїжджаю в вірену мені частину, і ми будемо з тобою на прямому зв'язку». Поки він розбирався, що там, як там, звичайно, запити були від тероборони міста Ковеля, були запити від військомата, тому що потрібна була і якась цифрова техніка, потрібна була якась і грошова допомога, і появлялася велика кількість захисників в теробороні, яких потрібно було якось і одяг, і якусь посуд. І поки наш колега розбирався ж на, безпосередньо на війні, треба було допомагати в
Ковелі. Це і з цього все почалося. А вже коли вже побачили, що робиться там, наскільки великі потреби в певних засобах, почав працювати. На перших початках засоби зв'язку досить необхідні, засоби ведення розвідки досить необхідні, засоби замість карт, засоби цифрових карт були досить необхідні. Починали працювати так, адресно. Хоча старі волонтери, якими я познайомив, ну старі це... Які давніші, да, в старій не плані віку, сказали мудру фразу, яку я тільки зараз оцінив, і сказав: Сергій, не вигоряй, не вкладайся на 100%, прийде півроку, рік, грубо сказано, але скаже, що багато людей привикне, потік волонтерської змоги зменшиться, і тоді будуть такі потрібні, як ти, як я і інші. Ця людина була абсолютно права, і хоча я не можу сказати, що я зменшив цю змогу, але я це зрозумів, що треба плавненько розкладати. Це продовжувалось десь місяців 3-4 постійно, тому що була велика потреба в самих аптечках. Якось я не звертався до Марлога, в мене були свої можливості. Коли ти маєш можливість, не потрібно до когось просити, бо це можливо бути комусь важливіше. І в аптечках, і знов таки, це величезна кількість засобів зв'язку, коли ще не було старлінків. Це так само і одяг. І ті самі навіть акумулятори до засобів зв'язку, те саме і засоби розвідки, якими зараз розвідники кажуть. Це, на сьогоднішній день ця адресна допомога доходить. Ну, наш колега, це він проходить службу в і допомагається, від мене допомога йде, це, скажімо так, одна з військових частин бригади міської піхоти. Був досить дивний випадок, коли я передавав допомогу, цю допомогу забрали інші люди. Через такий, можна сказати, прикрий випадок я познайомився з нашими славними спецпризначенцями, які також потребували якоїсь допомоги. І зараз іде напрямок і колега, і спецпризначенці, і гвардія. Це конкретно кожному, кому під запит. Воно працює, воно надихає, і ти розумієш, що це комусь приносить користь. На рахунок допомоги ще є, я хочу сказати, що я вам скажу, що як ситуація змінюється на фронті в нашу користь, так відчувається і покращується покращені зміни і в потребах наших військових. Тому що на початку війни потрібно було все, потім після моїх запитів дуже часто звучала фраза «нас все є». Нам нічого не потрібно, потрібно, ми звернемося. Нам дійсно величезна кількість цього підходить і допомагають. Власне, про це я і хотів уточнити, тому що і ви підтвердили, і пані Тетяна розповідала про те, що кількість допомоги безпосередньо від населення, від європейських донорів для благодійних фондів, вона трохи зменшилася. Але чи не зросла, чи зменшилася потреба на фронті безпосередньо? Можливо, все ж таки та допомога, яка надходить для українського уряду з Європи і з Америки, дозволяє перекрити ці потреби? Я думаю, що так. Тому що можливо, є якісь скажімо, засоби, які не передбачені або в меншій кількості. Але дійсно, коли була потреба і в одязі, мене місяць назад мій працівник, скажімо так, моя права рука, він був мобілізований, як зараз проходить навчання на командира з одних з відділень. Я йому з ним зв'язуюсь, що потрібно, тому що ми підтримуємо всіх своїх працівників, і фраза «все є». Абсолютно все є. Це не може не радити. Він скидає мені фотографію. Дійсно, все є, все нове, все шикарне. І наші воїни виглядають навіть суперпристойно. Знаєте, тут така існує моя точка зору і моє спілкування з воїнами з крайності в крайність. Одним треба все –
починаючи від носків, від якихось там стельок там в Тіберці, там нам треба, ну такі елементарні інколи речі просять, ну соромно мені слухати про це. А в інших дійсно, можливо, їм і більше треба, але в нас все є. І трішки впливає рівень заробітної плати. Хлопці отримують кошти і навчилися не просити, а піти і купити за власний кошт. Оце присутнє. Як раніше треба було і тактичні окуляри, да, Сергій просили, і тактичні рукавиці. Ну просто абсолютно все. То тепер ну, хлопці замість того, щоб попросити, вони мають практику купити собі, якщо мені потрібно купити. Про ліки. Самі знаєте, якщо от візьмемо звичайну людину, яка хвора, в якої нежить, якої там якась температура, дискомфорт, і ви приходите на роботу. Яка ваша працездатність? Вона знижується на відсотків 50, тому що тут голова болить, мозок не працює на 100%, тут кволість, хочеться прилягти. Кружку чаю, не чіпайте мене, нехай вся планета зачекає. Хлопців там немає коли хворіти. Тобто, якщо він хворий, він воює на 50%. Коли в нього є ефективне лікування, він собі підлікувався, день відлежався, і в нього продуктивність і, відповідно, звільнені українські території збільшується. Ну, тому наша зараз мета, щоб воїн був ситий, тепло вдягнутий і здоровий. А все інше буде Україна. Це правда. Завершуючи вже тематику волонтерства, не можу не уточнити питання тимчасово переміщених осіб, яких справді через складну зиму може стати більше. І, зокрема, в Ковальській громаді теж, напевно, доведеться приймати нових внутрішньопереміщених осіб, які вперше виїжджатимуть із території, де зараз немає ні світла, ні газу, ні води. Не так, як в нас десь там з перебоями, а в принципі його не існує і не існує відповідно нормальних умов для життя. Чи готова Ковальська громада, чи готові ковальські депутати приймати ще нових людей, переселенців? Однозначно ми готові, ми чекаємо, ми маємо напрацювання вже в цій темі, але існує така практика, що люди шукають десь за кордоном собі тепліше місце, і вони все ж таки переміщаються потім десь далі. Знову ж там таки і виплати, і якісь комфортніші умови, людина шукає де тепліше, це зрозуміло. До речі, дуже тішить продовження теми волонтерства. Я не можу згадати про те, що в нас приїжджають волонтерити багато закордонних волонтерів. У нас є Рафаель з Бразилії, який приїжджає постійно. Настільки просто через нас прийшло волонтерів закордонних, яким болить, які переймаються. Це навіть сімейні пари, лікарі нас з Канади були, вже їм за 60 років, і вони вже по два рази приїжджали. Вони не бояться приїзджати? Ні. Вони перебирають коробки, вони на рівні з усіма працюють, вони хочуть бути корисними, вони винаймають житло за власні кошти, і вони просто бомбезні. Вони мови не знають, вони нічого не знають, але вони приїжджають, волонтерять, і потім повертаються додому, беруть відпустки, і знов повертаються сюди, бо вони кажуть, ми хочемо чимось допомогти, ви такі класні. Українці – це просто пісня. Навіть тваринок забирають з собою туди потім. Це добре, що всі можуть знайти собі прихисток і теплий дім. Тим більше, що українці справді щирі, добрі люди, які можуть допомогти усім. І за кордоном так само є такі ж самі громадяни, які активні і можуть перевернути гори задля допомоги сусіду, так би мовити. Окрім захоплених територій, на жаль, маємо питання із захопленими нашими громадянами. Зокрема, азовців, які обороняли Маріуполь. І ви, пані Тетяно, мені розповідали перед ефіром, що маєте навіть певні особисті історії про звільнення наших бійців, які поки що, на жаль, в полоні, і потрібно зробити все для того, аби вони були тут, на нашій вільній українській землі. Так, дійсно, Азов і Азовсталь – це для мене дуже болюча тема, дуже сумна тема, тому що мами шукають мені підтримку, акції, якісь заходи, які проводяться. Я постійно туди залучена, я з ними спілкуюся. Так, так трапилось в житті, що два хлопці, які зараз в Оленівці, це мої близькі друзі, просто кожен ранок прокидаєшся і згадуєш, і воно болить. Болить, тому що бачила, знала хлопців до війни,
воювали вони з 14-го року. Це дуже доволі молоді хлопці, які там тільки повноліття трапилось, вони пішли, взяли зброю і вони захищають нашу Україну, нашу територію. Тепер, коли вони поїхали в Маріуполь на Азовсталь, вони скидали фотографії, це інші люди. Це тобто, вони були в Ковелі, приїжджали, воювали, і коли вони були на Азовсталі, це хлопці, які постаріли на років 20. До і після фотографії, це просто не впізнати. Останній зв'язок, коли Владік Бакум телефонував мамі, він сказав, він так сміхом говорив: ти вже мене не взнаєш, я втричі менший. Я не уявляю, який він мав би стати ще менший з такого, знаєте, просто велетня, гарного, молодого хлопця. Страшно подумати, що з ними зараз там відбувається. Вже давно хлопці на зв'язок не виходять. Вчора я мала розмову з Святою, це мама одного з хлопців з Азовсталі. Світлана Богдан, так? Так, Богдан, Андрія мама. Ми зараз просять мені посприяти, щоб я допомогла привезти виставку. Це 170 загиблих хлопців, які на Азовсталі, на жаль, пішли в інший вимір. Плануємо зробити таку виставку в Ковелі. Звісно, у нас є з Ковеля так само хлопець загинувший. Фотографія його там присутня. Це 170 буде в нас фотопортретів і коротенькі історії про їхнє життя. Коли вже цю виставку зможуть побачити ковальчани? Можливо, зможете анонсувати одразу? До 17-го числа вона у Львові, а далі поки логістика, поки вона приїде, розмістимо, і тоді вона буде тут. Тобто організаційні... до нового року, да, організаційні... вже буде у Ковалі? Так, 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 так. Як зараз дієте для того, щоб все ж таки визволити хлопців? Чи є інформація про те, що з ними, принаймні, хоча б для обміну чи щось подібне? Абсолютно ніякої інформації але немає. Живі. Надіємося, що так. Хлопці не телефонують. Останній раз я спілкувалася місяця 4 тому з Владіком. Після того він передзвонив до мами, привітав з ним народження. Каже, я пам'ятаю, десь йому там дали змогу, і все, після того зв'язку немає. Ну, знаєте, відсутність поганих новин – хороша новина. Надіємося, що вони живі-здорові. Був ще дзвінок, коли вони просили передати сухпайки. Ну, так зрозуміло, не для себе, видно, їх примушували до того наші злісні вороги. Ось, і наразі ми не знаємо. Робимо. Мами дуже просять підіймати це питання. Знаєте, знову ж таки, я говорила про те, що до війни звикають. Азовсталь, коли була на слуху, коли це, вони були в оточенні, коли була дана команда їм полишати Азовсталь і йти в полон. Всі говорили, воно було на слуху. Тепер час пройшов, люди почали забувати. Це дуже страшно, тому що коли спілкуєшся з мамами, в них постійно сльози на очах, і вони просять, вони кричать, давайте щось робити. Ну, оце заходи, оці плакати, якісь акції. Ну, це максимум, що ми можемо зробити, тому що питання визволення з полону вже вирішується на більш вищому рівні, це рівень президента. Самі розумієте, що їх будуть тримати до останнього. Я це розумію. Чому? Тому що це, знаєте, дуже золотий обмінний фонд, це козир в рукаві, і вони будуть їх тримати до останнього. Типу, на одного азовстальця ви розумієте, скільки ми маємо їхніх віддати, або когось, типу, кума. Тому віримо в те, що це якомога швидше завершиться. І однозначно завершиться, однозначно ми наших хлопців заберемо звідти. І ви навіть не уявляєте, як ми їх затіскаємо, заобнімаємо. Я вже дочекатись не можу цієї зустрічі. Я пропоную вже на саме завершення загалом нашої розмови повернутися до справ буденних і, можливо, трішки майбутніх. Пане Сергію, оскільки ми вже згадували, що ви працюєте в комісії, яка відповідає за житлово-комунальне господарство, то не можу у вас не запитати, як вдалося цього року взагалі виконати план із, можливо, якихось ремонтів чи ще щось. Можливо, щось ще далі потребує коштів для того, аби зробити нині нагально. Війна внесла корективи, звичайно. Звичайно, внесла корективи і в бюджет міста, звичайно, внесла корективи і в ті плани, які ми планували в кінці 2021 року. По-перше, це
скажімо так, те, що стосується житлово-комунального господарства, не змогли, згідно з постановою 590 Кабінету міністрів, не змогли виконати капітальні ремонти, там, де які що були передбачені, але в той же час виконували поточні ремонти. Не зробили капітальних ремонтів дворів. Це нагальне питання, тому що люди потребують, вони бачать, що знов-таки ми, як українці, щирі українці, ми заздримо, якщо в когось краще. Це гарна заздрість, тому що хочеться собі, і влада це розуміє, і міська влада, і ми зрозуміємо це. Це раз. Інше, це місто підходить ближче до європейського зірця такого, коли гарні двори, і починаються не з якихось там незрозумілих об'єктів, саме двір, це там, де проживає більшість нашого населення, не змогли це зробити, нам не дозволили, ну, не можна сказати, що не дозволили, просто було припинено тимчасово це відкладено фінансування, але якісь поточні ремонти робилися. Робилося все, що зв'язано з озелененням міста, все, що було зв'язано з утриманням вулиць, освітлень, кошти виділялися і оплачувалися. Змогли побудувати каналізаційно-сонячні станції, хоча це було як капітальне будівництво, але змогли переконати. Це для відкачування води да. Щоб не затоплювало двори і так далі. Це було зроблено і переконали такі владу про те, що це питання не можна відкладати, його треба робити, не дивлячись, що це комунальне, і розробляється проєктно-кошторисна документація на ще 6 КНС-ок в Ковелі. Це гарний приклад, тому що Ковель знаходиться в такому, як в Болтистому районі. Дуже багато районів є підтоплених. І якщо це не робити, ми будемо створювати величезну кількість проблем для населення. Вдалося використати велику кількість фінансів на закупівлю додаткових генераторів. Це для генераторів, для водоканала, для теплокомуненерго. Практично зараз ще докупляються генератори, але практично всі котельні в нас будуть з генератором. Ми зможемо пережити оці відключення електроенергії. Тобто навіть якщо не буде електроенергії в місті, то генератори дозволять забезпечувати теплом. І гарячою водою. І взагалі водою буде. Да. Розробляється програма навіть на сьогоднішній день розробляється програма і залучаються і депутати, і місцева влада до таких випадків, навіть якщо десь, можливо, не буде або будуть перебої з газозабезпеченням, тому що ми розуміємо, що наш північний сусід є дуже агресивним, і вони не стільки воюють з нашими військами, завжди легше воювати слабим. Ми не раз я говорив про те, що коли вони відчули відчайдушний опір наших збройних сил і відчули силу збройних сил, вони вирішили вести військові дії з населенням. Да? Тому ми на все, стараємося передбачити те, що може бути і таке. Я вам скажу, що досить правильне було рішення в свій час і в міського голови попереднього Цкіндера. Про те, що і та є керівництво теплокомуненерго про переведення багатьох котелень на тверде паливо. Треба подякувати за це, тому що на сьогоднішній день практично тільки, по-моєму, 4 котельні не переведені в нас на тверде паливо, і маючи достатню кількість твердого палива, дров, ми можемо забезпечувати теплом велику більшість будинків. Робимо на сьогоднішній день, виготовляємо і технічну документацію на майбутні проекти. Тому що війна закінчиться і треба буде їх нам робити. От, власне, я хочу запитати про майбутнє, якщо можна коротко. Бюджетні слухання якраз зараз тривають, але приблизно, можливо, розумієте, скільки грошей дозволить міська влада, дозволить взагалі ситуація витратити на житлово-комунальне господарство наступного року? Це якщо рахувати те, що по доходам слідуючого року, то на тих бюджетних слуханнях, якщо були наші комісії, озвучилась цифра 95
5 мільйонів гривень. Чи буде цього достатньо для усіх поточних і капітальних ремонтів, які будуть необхідні? Ще є така ситуація, що через те, що не проводилися капітальні ремонти в цьому році, на рахунках нашої громади акумулювалося біля 150 мільйонів. І я надію, що після закінчення військового стану буде через певний час скасована та постанова 590 і наданий дозвіл на використання всіх коштів. І я думаю, що ці кошти якраз будуть достатні для того, щоб ми якісь проекти почали. Тому от і сподіваємося, що це швидко закінчиться і зможемо зробити все для того, аби благоустрій був на максимально високому рівні. І вже геть на сам кінець, безпосередньо про патріотичне виховання. Я знаю, що ви, Тетяно, дуже активно цим займаєтеся. Діти – це, як мені передали, ваша улюблена тема. І, зокрема, йдеться про громадську організацію «Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання «Волинська Січ». Справді, розуміємо, що дітей потрібно виховувати правильно з маличку, аби вони розуміли, в яку церкву потрібно ходити, розуміли, кому потрібно вірити, кому ні, що критично потрібно ставитися до певної інформації, як це стало насправді в нагоді в наш час, зокрема про інформаційну війну, про яку згадував Сергій. Як далі плануєте розвивати і цей проект в майбутньому, тому що я впевнений, що така Волинська Січ повинна бути в кожній області. І Харківська Січ, і Запорізька Січ, і Донецька Січ, і Луганська, і так далі. Ви знаєте, прямо з вуз зняли, хотіла сказати, я хочу внести ремарочку, задали запитання прямо в точку. Дивіться, на рахунок національно-патріотичного виховання дітей загалом, ви наголосили, що люблю дітей. Так, люблю, тому перекваліфікувалася взагалі за освітою магістр бухгалтерський облік і аудит, мала практику роботи в бюджетній установі 10 років, в казначействі пропрацювала, але любов до дітей потягла за собою. Тому здобула другу вищу педагогічну і зараз займаюся дітьми, мабуть, себе знайшла в тому. На рахунок про такий центр в кожній області, буквально позавчора до мене підходить жіночка, яку звати Еля, прізвище не буду говорити, вона заступник військової адміністрації Сєвєродонецька. Я не втомлююсь дивуватись оптимізму і незламності наших людей. Вона мені говорить, каже, Таня, я маю тебе познайомити з людиною, яка в Сєвєродонецьку відповідає за цей напрямок, ми хочемо там розвивати джуру. Тобто, розумієте, да, масштаби, Сєвєродонецьк, ще знаєте, що там робиться, а вони вже планують, як вони будуть там впроваджувати національно-патріотичне виховання. До речі, вона волонтер в нашому Марлозі. Вона в Тернопіль, їх перевезли, їхню адміністрацію в Тернопіль. Вона їздить там, працює, на вихідні повертається в Ковель і волонтерить нас в Марлозі. Ну, здається, з квітня місяця вона в нас волонтером. І в них вже отакі напрацювання, в них такі плани. Це як дуже казали, круто. Це волонтерам потрібно народитися? Мабуть, да, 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 я це казала точно. От вона таки ним народилася. Про Волинську Січ. Ну, я ще, в принципі, тренер з рукопашу ГУПАК, де ми так само дітей згодовуємо, ростимо з 5 років і, відповідно, відпускаємо в доросле життя. Є Єгор Лубанов в Ковелі, хлопець загинув на війні. Це наш вихованець. Прийшов наш рукопаш. Пишалися ним. Така ситуація, так само це болюча дуже тема для мене. Ось, національно-патріотичне виховання будемо далі розвивати, адже як зернину засієш, так вона і проросте. Якщо з дитинства вкласти дітям любов до України, любов до батьківщини, повагу до батьків, вони і так далі будуть розвиватися, вони виростуть і це передадуть своїм дітям. Тобто зупинятись не будемо, ділимося досвідом з іншими областями, даємо свої напрацювання. В нас так само 19 років табір «Волинська Січ» національно-патріотичний діє, де так само діти з усієї України з'їжджаються, потім приїжджають до себе на території, діляться тими знаннями, які ми там їм даємо. Зупинятись не будемо, розвиваємося, трішки так ситуація склалась в країні, ми перекваліфікувалися. Зараз в нашому центрі національно-патріотичного виховання в основному тренуються це військові, тероборона, там люди, які хочуть захистити свою сім'ю і просять з ними поділитися своїми знаннями. Перекваліфікувалися, ну, навіть буває таке, що військова частина, яка має десь кудись виїжджати на передову, нас там трішки часу перебуває. І тому напрямок дорослих зараз має перевагу, але
закінчиться війна, ми будемо займатися дітьми далі. Я впевнений, що у вас енергії на це вистачить, це відчувається. І я вірю в те, що зможемо все разом здолати. Мені сподобалась позитивна наша розмова, що все ж таки, незважаючи на ті всі труднощі, які виникають, бізнес не складає руки, а працює і адаптується до цих умов. Військовим є кому допомагати, і волонтерів чимало. Ну і звісно, наше майбутнє, наші діти в хороших руках, адже патріотичне виховання теж точно буде для них не зайвим. Я дякую вам, що сьогодні завітали. Бажаю успіхів у вашій роботі і у волонтерстві, і в бізнесі, і безпосередньо у Ковальській міській раді. Це буде Україна. Звичайно. Слава Україні. Героям слава. І до зустрічі. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.